В рамках підготовки до нового навчального року спеціальні комісії продовжують обстежувати всі освітні заклади. Про те, що школи можуть розпочати працювати офлайн, стало відомо у травні. Однак лише за умов гарантування безпеки як дітям, так і педагогам. А ще кожен заклад має отримати дозвіл від місцевої влади та військової адміністрації. Всі садочки та школи повинні мати облаштовані укриття. Моніторинг провели у 5 громадах Тульчинського району, а саме в Піщанській, Студенянській, Томашпільській, Тульчинській та Крижопільській. В присутності директорів закладів, очільників громади та району, рятувальники Вінниччини вивчили, чи відповідають потенційні сховища затвердженим стандартам, правилам та нормам. Оглянувши приміщення, які здебільшого переобладнали в укриття зі звичайного підвалу, більшості закладам вдалося досягти позитивного результату. Аудит триватиме до 14 серпня. Всі роботи з організації безпекової ситуації для дітей будуть завершені до початку навчального року. Раніше були ці підвали, але як і раніше це було, як стало, мабуть, традиційно по всій нашій державі, ніхто не звертав багато років на наявність цих приміщень і ніхто не зважав, що вони мають використовуватися задля такого призначення. І з першого дня оцих трагічних подій, які почалися з 24 лютого, ми працюємо в облаштуванні оцих приміщень.